Привіт! Проходь, будь ласка, ставай перед камерою. Так, добре. Раз. Так, все добре, дякую. Ну що, почали? Привіт. Я Артем з міста Ялта, Республіка Крим. Студент Київського політехнічного інституту. З величезними кар'єрними перспективами. Хлопець який спочатку загубив, але потім віднайшов себе. Моя історія про окупацію. Всередині себе. Я завжди мріяв навчатися в Києві, та зупиняв лише страх не скласти ЗНО та не вступити без українського атестата. Тому я вступив до вишу в Криму. Провчився півроку і кинув навчання. А що було далі? Найгірший момент мого життя. Не знаю, що було б далі, та на щастя, брат прислав мені лінк на доступну освіту, яка відкрила шлях виш без ЗНО. Я пішов у освітній центр, того ж дня подав документи і вже збирав валізи до Києва. Тепер я типу майбутній програміст і студент КПІ. Вихідними літаю в Європу за 8 євро. Та щоразу, повертаючись додому за кордону, я думаю, Боже, яке щастя, що мені вдалося. Напиши, будь ласка, свої побажання для майбутніх студентів. Боятись нема чого. Все вийде.